пізня осінь, пора опалого листя. А ще доволі небезпечний період для вашого собаки. Адже під листвою може ховатися скло та інші гострі предмети. Закладений природою інстинкт перевіряти все на нюх змушує псів ритися у землі, в зарослях або купах листя. Така допитливість може призвести до поранень. Що робити, якщо собака все ж травмувався? Як діяти в такій ситуації? Насамперед, про це ми запитали у власників чотирилапих. Ну, якщо поріз не глибокий, буду брати на руки та нести додому обробляти рану. Якщо ж сильно поріжеться, одразу до ветклініки. Якщо глибоко, то звернемось до ветклініки, а якщо не сильно, то самі обробимо рану. Але я думаю, у будь-якому випадку доведеться звертатись до ветеринара. Так, дійсно, перші дії у такому випадку – це звернення до ветеринара. Але більшість господарів намагаються самостійно обробити рану. Це не є вірним рішенням. У тварин надзвичайно рухливий спосіб життя, тому судини в них дуже великі. Поріз навіть не глибокий, він викликає масивну кровотечу. І поки ви будете шукати, де у вас перекис, де у вас там ще щось, це вигаєте час. А якщо тваринка у вас невелика, то вона, доки ви будете той перекис шукати, багато крові з неї вийде. Якщо ж ви йдете з собакою на прогулянку до лісу чи виїжджаєте за межі міста, рекомендовано мати при собі міні-аптечку. Бинти, перекис водню, відріз тугої тканини або джгут можуть статися у нагоді. Власник повинен не панікувати, це завжди у всіх ситуаціях, накласти вище зони порізу якусь цупку таку тканину, щоб перекрити кровопостачання, та максимально туго забинтувати місце, де поріз. Якщо є з собою якась холодна рідина або щось таке заморожене, прикласти і максимально швидко дібратися до близлежачої клініки. Далі вже здоров'я вашого улюбленця в руках спеціалістів. Перша дія ветеринара – знеболення місця порізу. А далі за необхідності собак вводять у медикаментозний сон і роблять хірургічну обробку рани. В залежності від глибини рани можуть вдатися до хірургічного втручання, шивання сухожиль, лігування судин та, звісно, закриття самого порізу. Після всіх необхідних процедур треба простежити за тим, щоб собака не розлизував рану. Важливо зменшити його рухливість. Якщо ж це не вдається, завжди можна звернутись до ветеринарної промисловості. Наприклад, одягнути на собаку спеціальні чобітки або скористатися спеціальними накладочками. Ретельніше обирайте місця для прогулянок і не забувайте стежити за своїми чотирилапими. Адже усім нам хочеться, щоб наші улюбленці були здорові, а приводів для звернення до ветеринара було якомога менше.